чому Росія ховає літаки свої з Енгельсу? Власне, чи це часом не після цієї бавовни, яка яскраво там палала? Ну, бачите, ви кажете, що залишилися. Так, що там чи там залишилися? Ну, насправді вони не знищені, вони функціонують, вони десь переміщені на інші летовища. Так, їх не так багато, які можуть Росія собі дозволити використовувати для стратегічної авіації, саме Т-95-х та Ту-160-х. Їх доволі таки небагато, аеродромів є таких, які можуть приймати таку авіацію, але та бавовна, яка відбулась, це, зрештою, наслідки бачимо зараз, що дещо вони їх роззосередили по території Росії, і це доволі таки ускладнює росіянам застосування цих літаків по цілях на території України. Але все ж таки радив би не сильно розслаблятись в тому плані, тому що вони можуть, зрештою, із тих самих аеродромів долетіти до того самого Каспію і звідти застосовувати це озброєння. Тому, власне, загроза залишається і маємо це розуміти. Ми водночас, пане Юрію, спостерігаємо, що Росія десь зменшила частоту масованих ракетних ударів по Україні. З чим ви це пов'язуєте? Зрозуміло, що розслаблятися, зрозуміло, не варто. Але накопичують сили зараз чи просто закінчуються резерви, чи й те інше? Тут важко сказати зараз на сьогоднішній момент, тому що певні завдання в них є, певні плани в них є, список об'єктів, які вони збираються атакувати, у них є. Тому наше завдання – готуватися до цих ударів, до загроз, і ми будемо це робити, і робимо це постійно. І постійно посилюємося, і бачимо, що є певні сигнали від наших західних партнерів щодо постачання тих чи інших систем, які можуть посилити нашу протиповітряну оборону і протиракетну оборону, зокрема, тому що і Patriot PAC-3, вже про другий комплекс йде мова, а можливо будуть іще. А крім того, йде мова про PAC-3, тому очікуємо того, що Захід буде допомагати все більше, все інтенсивніше, а ми будемо готуватися до цих загроз, які нам ставить сьогодні держава-терорист. От і все. Пане Юрію, а ця друга система, батарея Patriot, яку нам обіцяють, вона дещо модифікована, відрізняється чимось від першої, на якій, до речі, CNN повідомляє, наші військові почнуть навчання вже наступного тижня. Ну, бачите, що про системи, які говорять, Петріоти бувають різні, так? Угу. Тобто це є різні модифікації. Нас цікавить саме система, яка може боротись проти балістичних ракет, проти балістики. Це система Петріот, яка іменується ПАК-3. Тому ми розраховуємо саме на ці системи. І про які буде йти мова, що нам передадуть, це вже давайте будемо трошки почекаємо, так? Щоб не дали, нам все згодиться, але зрештою хочемо саме ці системи, тому що розуміємо, що є загроза балістична саме від Росії, можливість отримання нею саме іранських ракет, які є, власне, загрозою для нас, це Фатіх та Зульфахар. Тому маємо розуміти, що і Patriot PAC-3, і SAMP-T, які можуть збивати балістичні цілі, були б дуже корисні для нас сьогодні. Пане Юрію, власне, коли ми вже заговорили про Patriot, я додам інформацію, розпочалась підготовка до передачі Україні саме цієї системи. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, розгортання Patriot відбуватиметься у максимально стислі терміни. Він зазначив, що зараз президент України Володимир Зеленський і вся його дипломатична команда інтенсивно працює над новими рішеннями щодо постачання нових типів західної зброї. Йдеться насамперед про постачання танків західного зразка та іншої бронетехніки. Я в цьому контексті хотіла би запитати, скажіть, а наскільки Patriot може боротися з такими ракетами типу Кинджал, та, яких, кажуть, у Росії ще є? Утім, у нас є певні проблеми, скажімо так, коли вони по нас летять. Це не певні проблеми, це очевидно, що треба просто реагувати на сигнали повітряної тривоги і зрештою йти в укриття. Тому що дійсно ракета, хто б там що не казав, Не треба недооцінювати ворога. Це той самий Іскандер, який ми і так не збиваємо.
який летить, ну там фактично по балістиці летить з космосу на великій швидкості, опускається на свою ціль. А це той самий Іскандер, лише повітряного базування. На літаку МіГ-31К, який може летіти ще з більшою швидкістю, ніж той самий Іскандер. І тому нам потрібно розуміти, що не так просто, ну, взагалі, не те, що не просто, неможливо збивати ці балістичні цілі. Чи зможуть збивати їх нас, сам ВТІ чи Петріот? Ну, тут питання, відповідь проста, треба пробувати, знаєте, як кажуть в народі, так. Ну, будемо сподіватися, що можуть, так, тому що партнери наші заявляють, що проти балістики є, власне, ці ракети мають ефективність. Тому будемо сподіватися, що можуть. Ну, але, ну, будемо мати на озброєнні, вже випробуємо, я думаю, що в реальному часі. Пане Юрію, скажіть, а що у Росії по безпілотникам іранським? Та тих, яких вони маркують «Герань-2», утім, ми прекрасно знаємо, чиє це виробництво і хто сьогодні партнер країні-терористці. Не почув питання, що саме по... Що по у них по дронах камікадзе цих іранського виробництва, по шахедах, чи мають вони нові поставки, чи багато в них ще є? Ми бачили, що вони застосовують тактику таку атаки роєм, да, що їх багато залітає, очевидно, перші мають на меті якимось чином визначити ціль, а вже інші атакувати, чи як це відбувається? Так. Ну, бачите, тактика застосування БПЛА іранського виробництва була спочатку поодинці, так, поодинці, по кілька одиниць в групі, а вже потім пішло, як ви кажете, роєм, так. Ну, рій – це трішки інше поняття, йдеться про масоване застосування БПЛА, ну, велике, так, то велика кількість, тобто 30-40 одиниць, які вони били ними по Україні. Це застосування із спочатку з Криму, потім з східного узбережжя Азовського моря. І от, власне, якщо говорити про кількість, яку вони застосовують, це мова йде про другу партію, яка сьогодні вже надійшла і яка сьогодні використовується ними. Ну, фактично, вже половина збита цих дронів. Тому 1750 їх замовлено взагалі загалом. Понад 500 збито у першій партії. Уже з другої партії збито більше половини. Тому, ну, бачимо, що імовірність надання ще цих БПЛА, вона присутня, може бути і такі варіанти, тому нам треба готуватися просто банально збільшувати кількість засобів, які можуть їх збивати, і кількість, ну, фактично, на сьогоднішній день вона є, збільшується, тому ми повинні робити все для того, щоб наші спроможності відповідали тим загрозам, які сьогодні є від держави-агресора. Пане Юрію, ми сьогодні маємо, очевидно, ще одну загрозу, тому що Росія надумала з білорусами проводити авіаційні навчання, типу навчання, да, з 16 січня по 1 лютого вони будуть тривати. Чи варто нам очікувати збільшення кількості повітряних тривог? І які ризики того, що вони можуть порушувати наш повітряний простір? Ну, наш простір вони навряд чи зважаться порушити, тому що він захищений. А от, власне, стосовно повітряних тривог, ви слушно кажете, що дійсно, якщо будуть збільшені авіаційні загрози, а це використання різних типів авіації, зокрема, таких винищувачів, як МіГ-31К, які доволі часто турбують нас, ну, власне, в повітряному просторі не нашому, а Білорусі чи Росії, у нас зазвичай, ну, триває повітряна тривога. Тому ми мусимо розуміти, що такі винищувачі, ну, будучи в повітряному просторі Білорусі, будуть викликати у нас певні повітряні тривоги. Тому і інша авіація, яка злітає з аеродромів Російської Федерації, так, це ті ж самі Ту-22М3, та також можливе буде збільшення цих тривог. Ну, це буде, ну, зокрема, така ситуація буде, коли
інтенсивність російської авіації буде збільшена, як вона зараз збільшена на сході нашої країни, де йдуть бойові дії. Якщо в повітряному просторі Білорусі буде збільшено діяльність цієї авіації, то відповідно можуть бути і збільшені сигнали. Тих самих повітряних тривог. Пане Юрію, спитаю по-іншому, так, коли коротко. Скажіть, чи можуть росіяни банально прикриватися цим навчанням і використовувати цей момент для того, аби поназгатити? Ну, тут важке питання. Гатити з території Білорусі вони поки що цього не роблять. Ну, фактично так. Ну, для чого вони це навчання проводять, теж питання. Так, ну, певні в них є свої, там, свої плани, свої перспективи, як вони намагаються використати це навчання. Думаю, що наше вище військове керівництво знає ті всі плани, тому що у нас і розвідка працює і так далі. Нам треба просто зберігати спокій, вірити в Збройні Сили. Я думаю, що зі всім ми впораємося. Однозначно. Спасибі вам, пане Юрію, за те, що доєдналися, за коментарі. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був в нашому етері. Дякуємо.